Всім привітики! Мене звати Юля. Ви на каналі про в'язання. Переважно я в'яжу гачком, але сьогодні у мене виняток. І я зв'язала ось таку чудову туніку спицями. Усе почалося з того, що до мене звернулася подруга, показала фото туніки, роздруковане з Пінтереста. Вона була коротенька, широка, літня така собі штучка гаряча. Ми глянули, подумали, що можна зв'язати схоже, але щоб воно виглядало трішечки дорожче, елегантніше і більше по фігурі. Ми взяли за ідею цю туніку, зараз я вам покажу фото, але трішечки її вдосконалили. Використали бавовняну пряжу з люрексом, вона додає благородний блиск, додали довжини, зменшили свободу прилягання, щоб силует був трішечки витонченіший. На моделі, яку ви бачите, обхват грудей 90 см, а ширина готової моєї туніки 49-50, ось так, або повний об'єм це 100 см. Тобто в мене була свобода прилягання в даному випадку близько 10 см. Якщо ви хочете більш вільний крій, зараз я вам теж покажу фото, як вона виглядає в більш вільному оверсайз стилі. Тут у мене на моделі параметри обхват грудей 80 см, а талії 60 см. Тобто ви можете зв'язати її як більш приталену модель, або як більш оверсайз. Також, коли я в'язала цю туніку, я зрозуміла, що можна не лише її використовувати як пляжний варіант, але вона, як і плаття, може бути використана. Для цього вам тоді, я думаю, так, але це справа смаку, потрібно її зв'язати трішечки довшою і, можливо, ось тут в проймі трішечки менше, але в принципі мене і така пройма влаштувала. Я ось вам покажу відео, і ви побачите, що в кінці, як вона виглядає на відео, ви побачите, що в принципі модель дуже класно сидить і як плаття. І ще я в процесі в'язання вже, коли починала, не знала, що цей малюнок дуже зараз популярний, що в'яже ним навіть Кучинелі, і знайшла навіть плаття, яке дуже схоже на мою туніку. Для в'язання я використала пряжу N-Brilho. У мене колір молочний, там є ще класний бежевий відтінок, зараз фото вам теж покажу. Використовувала для в'язання спиці номер 3 і гачок номер 3. Але якщо ви в'яжете на розмір SM, я б так все і залишила. Але якщо ви в'яжете на розмір LXL або більший розмір, то можливо потрібно трішечки зробити її легшою, щоб вона не була важка і така, знаєте, не додавала вам ваги. Я б взяла, можливо, 3,5. Але це треба вам зв'язати зразок, бо у кожного своя щільність в'язання. І горловину я обв'язала гачком, тому що в мене сама туніка, дивіться, вона така дуже пластична. Тому, щоб горловина не витягувалася, і була як горловина, я обв'язала її ось так гачком, але дуже схожою на обв'язку лицьовими петлями. Тобто все гармонічно вийшло. Про розміри. Довжина моєї туніки зверху донизу складає близько 82 см. Від пройми донизу у мене 63 см. І ось сама пройма у мене близько 18-19 см. Ширина горловини 21-22 см. Також хочу сказати про саму пряжу. Ви можете використовувати любу бавовняну пряжу, не обов'язково таку, як у мене. Але, в принципі, мені ця пряжа сподобалася, полотно не косило, вона непогано розкрилася, петельки досить рівненькі, вона не важка. Звісно, цей люрекс, коли в'яжете, він трішечки, може на спицях чіплятися, але набагато мені було простіше в'язати. Я спеціально вибирала пряжу, коли мені сказали, що хочуть з люрексом, таку, щоб не потрібно було з двох ниток в'язати бавовняною і люрексною, бо я цього не люблю, там натяжіння цього люрексу треба контролювати. А тут пряжа вже одразу була обмотана люрексом. Ось я вам покажу, як це виглядає. Ось так.
Бачите, вона вже обмотана люрексом, і ви просто в'яжете легко і невимушено. Я зв'язала зразок. Після прання мій зразок одразу став набагато ширшим і довшим, але коли пряжа висихає, вона майже повертається до своїх розмірів перших. Але за рахунок того, що туніка у мене все ж таки в довжину має, вона довга, після прання я замітила, я зробила заміри до прання і після, вона в мене потягнулася близько на 2-3 см, десь так. Тому це враховуйте, що таке може бути, бо по вазі вона важча, чим по ширині, по довжині. Коли я її попрала, я її ось так витягувала, тому що після прання вона одразу видовжилась. Я її ось так от розрівняла і в такому положенні сушила на сушці, трішечки ось так в ширину потягнувши. Коли вона повністю висохла, її довжина майже вирівнялася, але спочатку вона дуже витягнулася, десь там сантиметрів на 5. Потім, я ж кажу, вона повернулася в свої перші розміри. Так, дівчата, тепер від теорії переходимо до розрахунків. Я не дизайнер, у мене проста дуже викрайка, не знаю, як роблять професіонали, але я вважаю, там, де можна спростити, треба спростити, а там, де складно, там вже складно. Дивіться, я намалювала просто ось такий прямокутник. Оцим сірим виділила це зону резинки. Ось тут вона на плечах у мене в'яжеться і по низу йде. Резинка у мене плюс-мінус, ви можете дивитися, як ви хочете, десь до 3 см. І вона займає у мене 7 рядів. Так, це перше. Далі, я в'язала по кругу ось цю зону. Ось у мене почалась пройма. Ось тут почалась, тут закінчилась. Ось оцю всю зону я в'язала по кругу. Тобто я набрала одразу весь периметр, який я хочу в'язати, і почала розділяти лише в цій ось зоні, коли в мене почала формуватися пройма. Тут я вже в'язала рядами, поворотніми рядами. Ось до цього моменту я пров'язала. Я в мастер-класі розкажу, скільки в мене там зайняло рядів і сантиметрів. І далі вже почала в'язати ось цю зону, тобто дійшла до сюди, зробила розділ посередині і в'язала ось цю зону. І закінчила резиночкою. Потім приєдналася звідси і почала в'язати вже ось цю зону. Це я просто вам забігаю наперед, якщо ви самі можете робити свої розрахунки, щоб ви не чекали. Також я вам хочу сказати, якщо ви хочете робити більш виражене декольте, ви можете оцю крапельку, я її називаю крапелькою, почати вив'язувати нижче. Тобто, якщо у мене тут 7 см оця зона, ви можете пров'язати тут 3,5 і опустити крапельку, вона буде нижче, і подовжити просто тоді плечики. Ось тут пров'язати вище, щоб у вас все співпало. Так, тепер вам обов'язково потрібно зв'язати свій зразок. Будуть розрахунки дуже прості. У мене в 10 см 22 петлі. Зараз я трішки приближу. В 10 см 23 петлі. Для того, щоб у вас було все дуже просто, вам потрібно лише зробити таку саму кількість рапортів, як у мене. Рапорт складає 4 петлі. Рапортом я називаю ось оцю полосочку. Вона складає 4, у вас займає 4 петлі. Так, для чого мені це потрібно? Розказую. По-перше, ви в'яжете зразок. Рахуєте, скільки у вас петель в 10 см. Далі вирішуєте, яка у вас буде ширина вашого полотна. Як у мене обсяг грудей 90, я додала 10 см, і в мене моя ширина склала 100 см. Я беру 22 петлі, просто правилом пропорції. Пам'ятаєте, правило пропорції: 10 см 22, хочу 100, це х. І правило пропорції: 100 перемножу на 22 і ділю на 10, отримую ось це число. Так я і зробила. 22 помножила на 100,
22 – це кількість петель в 10 см, 100 – мій бажаний обсяг. І поділила на 10 см. І вийшло у мене 220 петель. 220 петель я перевірила, чи ділиться воно на 4. Якщо у вас не ділиться, ви до 4 або додаєте, або, щоб у вас ділилася кількість, або додаєте 1-2 петлі, або навпаки зменшуєте. Тобто у вас може вийти по вашому розрахунку 222 петлі, ви берете за основу або 220, або 224 петлі. Так, найближче, яке число ділиться на 4. Далі, я зрозуміла, що 220 розділити на 4, поділити на 4 – це 55 рапортів, ті, що я показувала полосочки. Але мені потрібно для того, щоб ось тут, коли я поворотніми рядами закінчу в'язати, і почну, навпаки, коли я закінчу в'язати по колу і почну в'язати пройму поворотними рядами, мені потрібно, щоб моя кількість рапортів була парна. Тобто 55 мені не підходить. Я повинна в такому випадку зробити або 54 рапорти, або 56. Я беру 54. Така кількість рапортів, якщо їх поділити на 2, буде давати непарну кількість. Тобто я 54 поділила на 2 і отримала 27. І мені потрібно якраз непарна кількість, тобто, щоб вона не ділилась на 2. Для чого? Коли я ось тут по центру буду робити крапельку, мені здалося, що ось так краще буде ділити. Ну, ви дійдете до того моменту і зрозумієте. Оцю полосочку буде краще мені ділити, коли буде непарна кількість, тобто 27. Якщо б я взяла замість 54 рапортів, наприклад, ось тут 56 і поділила на 2, то в мене б вийшла кількість уже парна. Парна, тобто 28 петельок у мене вийшло. Тоді мені ось тут крапельку по центру було б важче вив'язувати. Тому вам потрібно підрахувати так, щоб у вас була кількість рапортів не парна. Тобто, перша кількість рапортів парна, в цьому випадку, де ми будемо ділити ось все полотно на 2. А потім, коли ми вив'яжуємо центр крапельки, непарна. Давайте я вам ще раз покажу. Ось тут це приблизні мої розрахунки, які мені дав ChatGPT на розміри, що вам потрібно в'язати. Наприклад, якщо у вас розмір XL, то при приляганні 10 см половина полотна у вас буде або 57, або 60 см, тобто 120, да? Повне полотно. Це все помножуємо на 2. Ширина горловини, приблизні заміри у вас повинні такі бути, і ширина пройм. Так, ось дивіться, я зробила приклад. Якщо, наприклад, у вас 10 см, в 10 см зразка 23 петлі, ви хочете в'язати 110 см, наприклад, у вас розмір XL або L, ви хочете такий свободний, да, брати, ви помножите 110 на 23, ділите на 10 і отримуєте 253 петлі. Далі перевіряєте на те, ділиться ли на 4. І воно рівно не ділиться, а у вас виходить приблизно 63. І тут ви перевіряєте. Вам потрібно або 62 рапорти, або 64, тому що ми перші рапорти, вони повинні бути у нас ділитися на 2. 62. 62 рапорти ви ділите на 2, ще раз, і у вас 31 рапорт. 64 ви ще раз ділите на 2, у вас 32. І ми вибираємо уже в даному непарний рапорт, тобто 31, і тому вибираємо правильний варіант 62. І далі ви 62 рапорти просто помножуєте на 4, і отримуєте 248 петель. Ось таку кількість саме вам потрібно буде і набирати. Дивіться, у нас перший раз вийшло 253, але ми зупинилися на 248 петель. Ви набираєте, наприклад, як у мене 216 петель плюс одну петельку. Ми не будемо робити кромочні петлі, а будемо в'язати по колу. Тому ви набираєте 216 плюс одна петля. Одна петля для того, щоб замкнути коло. Набирала я повністю звичайним способом.
Зараз я вам покажу, як я набирала, як я замкнула коло. І далі в'яжете 7 рядочків просто по колу резиночку. 1 на 1 я в'язала. Ви можете в'язати не по колу, а поворотніми, наприклад, рядами. Розрахунок такий самий буде, ну, але трішечки враховуєте тоді, що вам потрібно робити оці шви. Я в'язала без швів. Мені так було проще, полотно не косило, тому все було добре. Зараз показую, як я набирала петлі і резиночка далі за вами 1 на 1. Я прикріпляю відео, як по колу в'язати. У мене вже є майстер-клас цей малюнок. Ви перейдіть, він дуже простий для новачків, він підходить. В'яжете вашу висоту, ось цю висоту до пройми. У мене вона, я коли в'язала, я набрала 60 см, після прання вона стала 62 см. Ви можете робити, якщо вам довжина підходить, так само. Якщо ні, враховуйте ваш зріст і яку довжину ви хочете. У мене на моделі, яку я показувала, зріст у дівчинки 170 см. Тобто ви собі поміряєте якесь платячко, яке вам підходить, і в'яжіть. Просто без мене по колу, це вам завдання на тиждень. Але не забудьте зберегти відео, коли ви дійдете до пройми, щоб подивитися, як ми в'яжемо далі. Для того, щоб вам почати в'язання, вам потрібно, якщо от у вас 100 см, як у мене, то кінчик приблизно вам потрібен 2 метри. Хай краще залишиться, чим трішки не хватить. Так, робимо, накидаємо петельку. Першу ось так обводимо, ось так. І беремо спиці, складаємо вдвічі під петелечку і робимо захват. Це у нас буде перша петелька. Так як мені потрібно 220 ділиться на 4, є ще одну петлю для того, щоб замкнути в кінці наше коло. В'язати будемо спочатку по колу. І я набираю таким чином далі звичайним набором. Ось так у мене на вказівному пальці, ось так у мене лежить ниточка на великому пальці. Я підхватую під низ, захвачую з вказівного. І ось так роблю звичайним набором набір петельок. Ось так знизу. Так. Ось так пров'язуємо. Що ще я роблю? Так як мені потрібно аж 220 петельок, я маркерами маркерую, щоб не збитися при рахуванні, кожен 50 петель. Тому, якщо я збиваюсь, я перераховую лише останні 50. І набираємо 220 петельок самостійно. Зараз я вам просто покажу, як це я роблю. І почали. Зустрінемось, коли наберемо 220 петельок. Так, дівчата, тепер дуже відповідальний момент треба. Ось ви набрали вашу кількість петельок, замкнути коло. Для цього з лівої спиці ми перекидаємо направо, а з правої спиці ми ось так пров'язуємо нашу петелечку. Ось ми перекинули і обратно повертаємо. Тут я ставлю маркер, це він буде позначати початок мого в'язання. І далі ми в'яжемо 7 рядочків резиночкою 1 на 1. Дівчата, ще раз показую, як в'язати резиночку 1 на 1. Одна петелька лицьова, одна виворотня. Одна лицьова, одна виворотня. Лицьова, виворотня. І в наступному ряді ми точно так же пров'язуємо. Там, де була лицьова, петелька лицьовою, там, де була виворотня, виворотньою під петелькою. Після того, як ми пров'язали резинку 1 на 1, у мене було 7 рядочків, переходимо в'язати ось цей основний малюнок. Він в'яжеться дуже просто і легко. Я прикріплю вверху ссылку, за якою ви зможете перейти і подивитися, як в'яжеться цей малюнок. Я пров'язала в кругову близько 60 см. Далі переходимо на поворотне в'язання.
Дівчата, ми пров'язали 7 рядочків по колу резинкою. Далі 60 см я пров'язала основним малюнком, ось так це виглядає. І тепер ми будемо з вами переходити на в'язання поворотніми рядами. Для цього ми заздалегідь розрахували необхідну кількість рапортів, вона була парна. У мене було 216 петель поділити на 4, це 54 рапорти. І тепер ми ділимо їх на 2, тобто 27 рапортів. Поворотніми рядами ми починаємо в'язати саме в першому нашому рядочку нашого рапорту, тобто коли ми повинні робити накиди. І дивіться, початок нашого в'язання – це початок нашого ряду. У мене стояв маркер, але щоб ви не збилися, це серединка нашої оцієї смужки, полосочки. Бачите, це середина. Не початок там, де у нас був накид, а саме посередині цієї смужки. Якщо ви збилися або у вас загубився маркер, то дивіться, серединка цієї смужки – це і є ваш початок рядочку. Рівно у мене серединка. Ось по цій серединці я буду на праву і ліву спицю ділити своє в'язання. Тобто у мене, якщо 54 рапорти пополам – це 27, у мене повинно бути косичок повних 26 і пів рапорта праворуч, пів рапорту ліворуч. Після того, як ви розділите в'язання, перерахуйте, скільки у вас на правій і на лівій спиці петель. Так ви точно не переплутаєте, все зробите вірно. Після того, як ми розділили навпіл наше в'язання, я пров'язала 7 рапортів. І тепер будемо ділити ще раз навпіл, тобто в'язати 1/4. Як я рахую рапорти? Я рахую по цим дірочкам, тобто там, де ми робили накиди. Ось у мене перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома клітинка. І тепер будемо ділити навпіл. Так само в тому ряді, де у нас починається перший ряд рапорту, тобто там, де ми робимо накиди. Щоб не заплутатись, де у вас центр, просто поділіть навпіл ваші петлі і поставте маркер. Дівчата, ми пров'язали майже до маркера, у мене залишилось 1,5 рапорти. Тепер нашу половинку ми будемо ділити на четвертинку і вив'язувати крапельку. У мене залишилось 1,5 рапорти, я вже зробила убавку праворуч. Тепер роблю накид, роблю убавку ліворуч. Ми закінчили таким чином наш рапорт. Починаємо вив'язувати новий рапорт. Зазвичай я першу знімала, другу пров'язувала і протягувала з нахилом праворуч, але зараз ми будемо просто 2 петельки пров'язувати за передню стінку лицьовою петлею і переходити на поворотнє в'язання. Наша права половинка завершена. Ми будемо вив'язувати праву повністю, а потім будемо вив'язувати ліву половинку. Повертаємо в'язання і переходимо на вив'язування нашого виворотнього ряду. Ми його в'яжемо повністю за малюнком, далі пров'язуємо наступний лицьовий ряд і в кінці лицьового ряду зробимо убавку. Зараз знімаємо петельку, виворотня петля, за малюнком виворотня петля, накид і виворотня петля. І в'яжемо цей ряд до кінця, а також наступний лицьовий ряд майже до кінця. Пров'язали третій ряд майже до кінця лицьовий, все по малюнку, але останні 2 петельки ми зараз з вами просто зв'яжемо разом за передню стінку. Закінчили третій ряд нашого малюнку рапорту, переходимо на 4-й ряд виворотній, в'яжемо його повністю самостійно. Також вив'язуємо самостійно перший наступний ряд нашого рапорту майже до кінця, але в кінці ми будемо з вами ось тут робити знову убавку. І так ми будемо робити в кожному рядочку лицьовому убавку, поки не скоротимо повністю один рапорт. Ось сюди. В'яжіть далі самостійно виворотній ряд і наступний ряд лицьовий. Так, дівчата, ось я пров'язала, у мене залишилося 2 петлі на гачку. Я вже не буду робити накид, бо якщо я зроблю накид і пров'яжу як повноцінну петельку, у мене буде дуже маленька крапелька. Я не хочу, щоб вона була дуже маленька, тому оці 2 останні петлі я просто пров'язую разом. Ось у мене ось така виходить крапелька. Далі ми знову пров'язуємо повністю за малюнком наш
виворотній ряд, пров'язуємо майже повністю наш лицьовий, але в кінці лицьового залишаємо 3 петлі недов'язані, і я покажу, як ми зробимо наступну убавку. Пров'язали виворотній ряд і майже ще один лицьовий ряд. В мене залишилось 3 петлі. Ми пров'язали над накидом 3 петлі, і 3 петлі залишилось у мене на лівій спиці. Першу петельку просто пров'язуємо, наступні 2 разом за передню стінку. Все, нашу крапельку ми сформували. В цілому у нас ми скоротили 1 рапорт, бачите, ось він скоротився. Далі я ще 2 рапорти просто рівно пров'яжу, без уже убавок, і будемо переходити на в'язання горловини. 1-2 ми пров'язали, ще пров'яжу 2 рапорти. Так, дівчата, ми пров'язали 1, 2, 3, 4 рапорти узора і дійшли ось до 5-го, і вже з цього ряду ми почнемо закривати не лише нашу капельку, але й горловину. Ось у мене, я пров'язала 2 петлі разом, у мене тут повинен бути накид, але я накид уже не роблю. І оці 2 петлі разом пров'язую. Ось так. І останню петельку просто пров'язую. Я вже зробила першу бабочку. А далі ось тут ми вже просто повертаємо в'язання і починаємо закривати наші петлі для горловини. Зараз в цьому рядочку я закрию 8 петель. Як я це буду робити? Ну, з класичним способом, отак от 2 петлі разом пров'язала, не затягуючи, зняла, повернула пров'язану петельку на спицю, пров'язала, зняла, повернула петельку на спицю. Так, я вже закрила 2 петлі, пров'язала, зняла, повернула на спицю. Нитка у мене перед роботою, ось так. Так, 3 петлі. Чотири петлі. Пров'язала накид. І 5 петельок. Так, пров'яжемо ще закриття. 6, 7 і останню петельку закриваємо. 8. Так, ось так ми закрили краєшок горловини, а далі в'яжемо все по малюночку. Так, дівчата, ми пров'язали, закрили на виворотньому ряді петлі. По лицю я дов'язала, у мене залишилось 3 петлі. Я останні 2 петлі ось так пров'язую разом і останню лицевою також пров'язую. Далі будемо ще трішечки закривати з вами потрошку. Так, повертаємо в'язання і закриваємо ще ось так. Дивіться, ось у мене перша петля, ось у мене нитка. Я підтягую, щоб не було ось такої великої петлі, і виворотньою петлею 2 разом пров'язую і повертаю петельку знову. 2 петлі пров'язую, повертаю петельку знову. Дві петлі разом пров'язую, повертаю петельку знов і останні 2 петлі разом. Ось у мене 3 мої петлі, які я пров'язала по накиду. Ось у мене одна петля, і це буде тепер наступна кромочна петля. Далі просто в'яжемо за малюнком, починаємо знову лицевий ряд і теж будемо робити в лицевому ряді убавки. Так, дівчата, ось я дов'язала, у мене залишилося 2 петельки. Я вже не буду робити сильних убавок, лише зроблю накид і зроблю 2 петлі разом. В принципі, мені досить вже робити убавок, бо я хочу, щоб вони такі плечики були трішечки широченькими. Так, і тепер я буду в'язати просто наверх ту висоту, яка мені необхідна.
Дівчата, якщо ви в'яжете на розмір LXL і у вас ви хочете зробити горловину ширшу, ви можете ще додатково закрити один рапорт, а я вже закривати не буду і буду просто в'язати рівними рядами вгору. Дівчата, ось я дов'язала необхідну висоту. Після нашої фінальної обавки на горловині, тобто почали ми ось тут обавляти, я пров'язала ще 1, 2, 3, 4 рапорти і зараз пров'яжу декілька рядів резиночку, щоб у мене якби була така завершена картина і співпадала з моїм низом. Резиночку 1 на 1, першу петельку я знімаю, починаю з виворотньої петлі лицева, виворотня лицева, виворотня лицева. Зараз я вам покажу, як це я роблю. Ну, дуже просто в'яжемо звичайну резинку. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Ще хотіла сказати, що починаю я резинку в'язати в рядочку, в якому я повинна була розпочати перший ряд мого рапорту, тобто там, де я роблю накиди. Для чого це? Це прямо дуже важливо, щоб у вас кількість петель була така, яка нам необхідна в рапорті. Бо коли ми пров'язуємо наш накид, у нас кількість змінюється, і коли пров'язуємо 3 петлі, після рядочка з накидом теж у нас змінюється кількість петель. А ось після того, як ми зробили вже обавки, у нас кількість петель відповідає нашому рапорту, тобто 4 петлі. І от щоб у вас не розширилось плече і не звужувалося, важливо розпочати останнє або закриття ряду, або якщо ви так, як я, хочете зв'язати резиночку, саме в тому ряді, в першому ряді нашого рапорту, коли ми вже робимо накиди. Так, дивіться, і ось у мене до кінця ряду залишилась, я її пров'язую лицьовою. Виворотній ряд в'яжемо, звичайно, там, де у нас лицьова по малюнку лицьової, там, де виворотня, в'яжемо виворотня. І так в'яжемо 7 рядочків. Далі будемо закривати нашу резиночку. Для цього першу петельку я знімаю. У мене йде виворотня петля, тому я її буду пров'язувати виворотньою петлею. Пров'язую виворотню петлю. І далі протягую її через першу. Далі за малюнком лицьова петля, пров'язую лицьовою і протягую через петлю на правій спиці. Далі виворотня петля, закрила, протягнула через петельку. І так до кінця ряду. Лицьову пров'язую лицьовою і протягую через петельку на правій спиці, виворотню пров'язую виворотньою. Ось такий еластичний і гарний край виходить у мене. Дівчата, починаємо закривати ліву частинку нашої крапельки. Я оці перші 2 петлі, які у нас є, беру гачком, просто ось так протягую. У мене зламалася спиця, тому я дуже, бачите, я її склеїла, трішки допомагати буду собі гачком. Так, 2 петлі разом я пров'язала. І тепер далі йду по малюнку. Тобто закриваю, пров'язую, як у мене зазвичай ми пров'язуємо перший ряд. Знімаю першу, пров'язую другу і протягую через першу. Далі у мене йде накид по малюнку. Я оцей хвостик, який в'язала, залишаю, я потім його гачком сховаю в полотно. Так, роблю накид і далі в'яжу все за малюнком, все стандартно. Наступний ряд, який у нас виворотня, ми пров'язуємо без убавок. І далі знову зробимо одну убавку на початку нового лицьового ряду. Пров'язуйте до кінця самостійно, будь ласка, оцей лицьовий ряд і наступний виворотній ряд. Пров'язали ми з вами виворотній ряд, і тепер робимо убавку. Щоб оця петелька у нас була охайна, ми її знімаємо. А оцю наступну петлю, так за задні стіночки, я 2 пров'язую. Все. Ось у мене так акуратненько воно округлюється. Далі по малюнку все в'яжу без змін. Виворотній ряд також в'яжемо по малюнку без змін. А в наступному рядочку на лицевій частині вже зробимо ще декілька убавок. Так, дівчата, продовжуємо робити убавки.
Дивіться, це у нас ряд, де ми робимо накиди. Ці 2 петлі нам ось сюди треба пров'язати. Першу петельку я зняла. Наступні 2 петельки я пров'язую за задню стінку разом. Ось так. Далі нам потрібно робити накид, але я його робити не буду, бо нам потрібні убавки нашої крапельки. Просто за малюнком пров'язую петельку лицьовою, знімаю, пров'язую другу, роблю убавку праворуч. І далі в'яжу цей рядочок за малюнком. Тобто в мене йде далі накид, 2 петельки разом ліворуч. І далі ви в'яжете вже просто за малюнком. Потім повністю в'яжете виворотній ряд і зустрічаємося в наступному лицевому ряді. Ось у нас знову лицевий ряд. Ми першу знімаємо, наступні 2 за задню стіночку я пров'язую разом, ось так. І далі в'яжу просто за малюнком. І виворотній ряд в'яжемо за малюнком, за нашою схемою, без змін. Далі продовжуємо робити наші убавки. По лицю будемо робити. Починаємо далі наші убавки. Першу петельку зняли, другу пров'язали і протягнули через першу. Це ми просто сократили ще одну петельку. А далі по малюнку. Наступну знімаємо, цю пров'язуємо і протягуємо, робимо нахил. Тепер робимо далі накид і продовжуємо в'язати по нашому малюнку. Наступний ряд виворотніми без змін. Так, дівчата, роблю опять по цю знову убавку. Пров'язую от першу і протягую її через кромочну петельку. Далі знову все в'яжемо по малюночку. До кінця ряду виворотній ряд в'яжемо так само. Так, дівчата, я пров'язала виворотній ряд. Зараз в'яжу без убавок. Зараз в'яжу лицьовий ряд вже теж без убавок. Дивіться, що я вам хочу сказати, щоб ви не заплуталися. Ось коли ми почали закривати крапельку, ось наш оцей ряд, коли ми почали закривати нашу крапельку, і дивимося, 1, 2, 3, 4 рапорти ми повністю пров'язали. І тільки в 5-му почали закриття петель. Також рахуємо з цієї сторони. Ось у нас цей ряд закриття. 1, 2, 3. Ось ми 4-й рапорт зараз пров'яжемо і в 5-му почнемо закриття. Тобто ви можете зараз просто пров'язати наступний рапорт без убавок і закриття. Це у нас оцей ряд виворотній, далі лицьовий і ще один виворотній. Тобто ще 4 рядочки просто пров'язуєте. А далі вже будемо робити закриття. Так, дівчата, ось ми пров'язали ще один рапорт, і в нас настав час, коли ми повинні робити накиди. Праву частину ми закривали ззаду, але у нас на виворотньому ряду, але тут у нас так не вийде. Нам прийдеться закривати по лицевій частині. Нічого, я пробувала приєднатися з іншої сторони і в'язати в зворотньому напрямку, але там дуже незручно, тому це не варіант. Будемо закривати зараз з вами лицеву сторону. Ось таким чином, як ми і минулий раз. Пров'язуємо лицевою, протягуємо її через петлю на спиці правій. Далі пров'язуємо лицевою і протягуємо її через петлю на спиці. І це вже друга петля, третя петля, четверта петля, п'ята. Так, шоста, сьома петля. І 8 петля. І в даному випадку ще пров'яжемо 9-ту петельку. Чому так? Щоб дійти одразу до ось цього рапорта, де в нас починається убавка. Ми просто робимо убавку, але не пров'язуємо накид. І робимо далі все за малюнком. Ось так у нас плотненько вийшов
нашу цей край з цієї сторони. Далі виворотній ряд ми в'яжемо без убавок, а повертаємося на лицьовий і далі будемо робити, продовжувати убавки. Дівчата, пров'язали виворотній ряд без змін. Тепер в'яжемо лицьовий і робимо ще убавки. Перша убавка, друга убавка, третя убавка. Так, далі ми в виворотньому ряду зробимо оці дві петлі, пров'яжемо разом. Це у нас буде ще одна убавка, яка у нас за малюнком іде, автоматична убавка, називаємо це так. Далі ми в'яжемо цей ряд просто за малюнком. Виворотній ряд, як я казала, ми ось тут зробимо ще одну убавку автоматично. І зробимо ще дві убавочки і будемо закінчувати наші убавки. І просто виходимо на пряме в'язання, закінчуємо просто нашу ось цю половинку. Так, пров'язала я четвертий ряд свого рапорту виворотній. І починається у нас знову перший ряд. Але я тут закриваю на початку першу петельку, другу петельку закриваю. Так, і дивіться, в мене починається далі просто мій стандартний малюнок. Тому мені ще оцю петельку треба теж закрити ось так. Пров'язую наступну петельку і протягую її через першу. Все. Ми вийшли на наш стандартний рапорт. Дивіться, у мене з цієї сторони, скільки було рапортів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тут у мене залишиться, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і ось 8. Тобто, незважаючи на те, скільки у вас було петель набрано, який ви розмір в'язали, у вас просто повинна бути симетрія. Залишитися 8 рапортів, якщо у вас 8, як у мене, з однієї сторони і з іншої сторони. І далі я просто вже закінчую своє в'язання, в'яжу рівне полотно за малюнком, закриваю резиночку. І щоб перевірте, будь ласка, скільки у вас всього рапортів ось так от по довжині вийшло. У мене вийшло 16. Перевірте, щоб у вас і попереду, ось з цієї сторони, в ітогі теж було 16, щоб ви просто не пропустили де-небудь тут один рапорт, або ось тут де-небудь один рапорт. Все, закриваємо, в'яжемо спинку, а далі горловину. Спинку в'яжемо дуже просто, поворотними рядами, все як у нас було попереду, але одне єдине правило, що ми починаємо з лицьового ряду, не з виворотнього, тому що, щоб у вас далі кількість рядочків співпадало спереду. І все у вас було симетрично. Тобто ми ось так приєднуємося в тому місці, де ми розірвали наш зв'язок спередом, і починаємо пров'язувати з першої петельки. Ми в першому рядочку зробили наше розірвання, тому як ми починаємо, першу петельку знімаємо, вводимо нову ниточку, пров'язуємо лицьовою, хвостик ось так тримаємо. І ось так просто протягуємо одну через іншу, робимо накид. Далі в'яжемо дві разом. Дов'язуємо ряд до кінця і нав'язуємо необхідну кількість рядів. Загальна кількість рапортів по лицю в мене склала 16. Ось я пров'язала 14 рапортів. До завершення в мене залишилося 2 рапорти, 2 дірочки, 2 накиди. І починаємо робити убавки на спинці. І ось перед тим, як робити оцей 15-й рапорт, я буду закривати по лицю. Перед у мене був 8 рапортів, якщо перерахувати ці дірочки, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, до цього числа ми повинні дійти, але не одразу за один ряд, тому я зараз закрию, пров'яжу повністю 8 рапортів і ще ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повністю пров'яжу до середини 9-го рапорту і тоді почну закривати петлі. Тобто ми з вами пров'язуємо ось стільки рапортів, скільки у вас вийшов вперед. І в наступному всередині будемо закривати петлі, починати.
Я повісила 2 маркери. Одним відрахувала цей 9-й рапорт, з якого ми почнемо закривати, до сюди. А сюди ми вже почнемо в'язання нашої половинки. Самостійно пров'язуйте до вашого маркера, теж собі визначте, де ви хочете формувати вашу горловину, починати. Пров'язуємо, і я просто звичайним способом покажу, як я закриваю нашу горловинку. Дівчата, я пров'язала 8 рапортів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язала накид, зробила перший нахил. І дивіться, далі у мене йде ось так. Я повинна пров'язати першу, зняти другу, через неї пров'язати. Я це не буду робити. Я пров'яжу і першу, і другу. А далі почну робити вже закриття петель. Пров'язую наступну петельку і протягую її через попередню. Ось так. Тобто у мене від рапорту залишилося 2 петельки. І тепер буду закривати до наступного 9-го мого рапорту. У мене тут така трагедія сталася. Майже вже на фініші зламалася спиця. Причому вона вже 3-й раз ламається. Я вже не знаю, як дов'язати, щоб вам дописати сьогодні майстер-клас, бо поки замовлю спиці, це ще дня 3 чекати, то вже з поломаною, не дуже її напружую. Склеїла суперклеєм, але вона просто як жива, боюсь на неї надавлювати. Тому трішки такий момент. Не витримала спиця Knit Pro випробування 35, а то й 40-годинним в'язанням безперервним. Так, дівчата, ми ось пров'язали з вами наші зліва направо, це 8 у мене був, оце вже 9. Дивіться, оце петлі над нахилом. Ми їх всі пров'язуємо в нашу убавку. Ось так закриваємо. Дивіться. І ще, дивіться, як ми тут закінчили. У нас був накид і залишилось 2 петельки. Дивимось, ось тут у нас буде накид, і ось убавка і друга петелька. Тобто ми її тоді теж пров'язуємо, робимо закриття. Ось у нас залишилась 1 петелька. Ми пров'язуємо тут, першу знімаємо, другу пров'язуємо і протягуємо. Ось у нас залишилось 2 петлі. І тут 2 петлі перед накидом. Тобто у вас просто повинно бути симетрично. І перерахуйте, коли ви до кінця дійдете вашого рядочка, щоб у вас була однакова кількість петель справа і зліва. Далі я просто по рапорту малюнку до кінця дов'язую. Ось просто ще раз показую, що перед накидом у мене залишилось 2 петлі. І ось тут ми закривали, робили накид 2 петлі. Тобто повинна просто бути однакова кількість петельок. Пров'язуємо до кінця, починаємо в'язати виворотній ряд. І ось коли вже сюди майже до кінця дійдемо, я покажу, що ми робимо далі з горловиною. Так, виворотній ряд я пров'язала повністю. Далі знімаю першу петельку. І оці 2 петлі разом пров'язую. Ось так, просто пров'язую 2 петлі разом. А далі за малюнком просто в'яжу весь рядочок за малюночком. Та далі ми в'яжемо все за малюнком, всі наступні 4 рядочки. Якось ми тут в'язали. Просто пров'язуємо зараз наші накиди і виходимо на наше в'язання резинкою. Тобто тепер ви в'яжете цей ряд і ще 3 просто за малюнком. У нас однакова кількість, що по нашій переду, що по нашій спинці. У вас повинна бути однакова вже кількість петельок. Так, дівчата, я пров'язала свій рапорт. Тепер у нас за малюнком повинен бути ряд, там, де ми робили накид, тобто перший ряд, але ми в цьому самому ряді будемо вив'язувати резинку. Резинку, як і минулий раз, 1 на 1, і ту кількість рядочків, які ви в'язали попереду, тобто, щоб у вас просто було все однаково. В'яжемо і закриваємо петлі таким самим способом, як ми закривали попереду.
І починаємо вив'язувати наступну сторону нашої горловинки, закінчувати. Дівчата, дов'язувати другу нашу половинку спинки будемо починати з виворотнього ряду, щоб у нас кількість рядів симетрична була нашій лівій половинці. Тому ми перегортаємо в'язання. І, як ми пам'ятаємо, на вивороті ми з вами не робили ніяких убавок, тому просто приєднуємо ниточку і починаємо в'язати лицьовий ряд без всяких убавок. Як я приєдную нитку, я просто ось так беру, ось така у мене петелька. Через першу петлю просто цю петельку протягую, ось так. І все, оце в мене дві петлі. Я роблю виворотню петлю, закріпила її таким чином один разок. Далі я її бросаю, бо тут в'язувати її не треба, вона вилізе. І ось так от гачочком, пройдусь гачочком, продіну її десь сюди вниз, і ось тут де-небудь закріплю і відріжу. Все, пров'язуємо наш виворотній ряд стандартно за малюнком. Але з вами весь лицевий ряд, залишилося дві петлі. Тепер я просто ці дві петлі пров'яжу разом. Буду дуже це обережно робити, тому що в мене, я ж вам кажу, зломана спиця. Дівчата, далі ми просто в'яжемо ще один рапорт і в'яжемо резинку і закриваємо нашу другу праву половинку спинки. Перевірте, щоб у вас кількість рядочків була праворуч і ліворуч однакова. Перевірте спередом. У мене пройма була 16 рапортів. Коли ви закінчите в'язання, у вас теж повинно бути рівно 16 рапортів. І справа, і зліва, як напереді, якщо у вас було 16. Просто повинна бути симетрія. Ми закриваємо спинку і починаємо в'язати горловину. Так, дівчата, ми з вами дов'язали наші половинки всі. Тепер, дивіться, нам треба зробити саме головне – це обробку. Там, де в нас була крапелька, я приєднаюся гачком і пров'яжу 12 повітряних петель. Чому 12? Тому що у нас було тут убавлено 3 рапорти. 3 рапорти – це помножено на 4, це буде якраз 12. Я ось сюди в куточок приєднуюсь. Не затягуйте, бо гачок, і взяла я гачок номер 3 для цієї нитки. Я першу петельку пров'язую з хвостиком, далі хвостик залишаю, потім його сюди вплету у в'язання, або коли буду пров'язувати планку. І набираю 12 повітряних петель. Так, і тепер просто з'єднуюся з оцим краєчком ліворуч. Так. І приміряю, не затягнула я, чи навпаки, воно не дуже розхлябано. Бачу, що в мене якраз плотність підібрана вдало. Все. І тут я обрізаю ниточку. На жаль, я не придумала способу, як інакше з'єднувати. Так. Хвостик ховаю ось сюди, на виворотню сторону, і будемо в'язати планку, ми його просто в'яжемо і його не буде видно. Так, це перше з'єднання, яке ми зробили. Далі нам ще потрібно ось тут, щоб у нас були спуски на плечах, як показано на моделі. Тут ще потрібно пров'язати теж повітряні петлі, які ми потім з вами обв'яжемо нашою планкою. Я вирішила широкі не робити. Тут ви можете більш широкі зробити, це або приміряти, як воно буде на вас виглядати. Я під свій розмір вирішила зробити так само 12 повітряних петель. Що я роблю? Ось тут я набираю 12 повітряних петель, з'єдную, так само, як ми робили тут. Приєдную гачок в краєчок, 12 повітряних петель, і в цей краєчок з'єднуюсь. Тобто по внутрішній стороні горловини, одну сторону плеча. Це плече ми будемо плече до плече пришивати. І ось тут так само набираю 12 повітряних петельок. Можна було хвостику тут не обривати, щоб нитку не приєднувати. І просто з'єднуюсь. І ви зробіть це самостійно, таким самим способом, як ми ось тут з'єднувалися. І далі ми будемо вже просто обв'язувати з вами горловину.
Дівчатка, я ось одне плече вже прив'язала. Зараз вам покажу ще раз, як я прив'язую своє плече. Просто тоніка вже велика і важка, не вміщається все на камеру. Так, ось у мене куточок. Бачите? Я заводжу гачок під дві кромочні петельки. Беру ось так, протягую першу петельку і починаю робити петлі. Першу петлю пров'язую, щоб зафіксувати разом із хвостиком. Ось так. Далі хвостик залишаю, я його ось сюди заховаю або ось сюди заховаю. Так, і в'яжу 12 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І оце останнє плече, перше ми з'єднали і обірвали нитку, а зараз ми з'єднаємо і обірвати нитку не будемо, а будемо далі робити обв'язку. І ось так з'єднувальним стовпчиком просто приєднались. Отак от набрали з вами косичку. Тепер далі ми робимо 3 повітряні петлі і починаємо робити ось таку цікаву обв'язку. Спершу ми просто витягуємо, ось у нас одна петля вже є, витягуємо другу петлю, витягуємо третю петлю, просто вколюємось в половинки нашої косички і вводимо гачок в кромочні краєві петлі нашої туніки. І ось у нас 4 петлі на гачку. Пров'язуємо перші 2, пров'язуємо наступні 2 і ще 2 петлі. Далі вводимо в нашу ось цю вже косичку, яка у нас почала вирисовуватись. Ось бачите, ось косичка ось виходить. Ось так перпендикулярно витягуємо петлю. Раз, 2 з неї і вводимо гачок знову в нашу туніку. І знову пров'язуємо 2, 2, 2. Далі знову гачок перпендикулярно вводимо в косичку під оці ось петлі, просто ось так. І раз, витягуємо петлю, ось під 2. І знову в нашу кромочну петлю туніки. Пров'язуємо перші 2, другі 2, треті. І у нас отака буде косичка образовуватись. Далі вводимо ось у нас центр косички, туди під оці петельки. Обхвачуємо їх раз, центр косички вивачуємо 2 і в кромочну петлю. Тепер 2 разом пров'язали, 2 пров'язали, 2 пров'язали. І ось так по всьому периметру робимо таку обв'язку. Раз, 2 і 3. Ось так виходить, ось така косичка виходить потрійна. Можна, звісно, обв'язати спицями, але у мене спиця зламалась, тому я не можу вам показати обв'язку. І у мене нитка дуже пластична. І я хочу її трішки гачком застабілізувати, щоб ця горловина була якась трішечки оформлена. Ось так. І тепер я по всьому периметру, по краєчку прохожу такою обв'язкою по краю. Ось тут також це у мене буду в центр косички вколюватись і робити повністю ось тут, по всій горловині, і потім тут приєднаюсь. Дівчата, ще раз хотіла показати, яка неймовірно гарна виходить обв'язка. У мене люрекс, і він просто в цьому узорі дуже блищить. Відео не дуже передає максимально, як воно переливається, які ровні і красиві косички виходять, але повірте мені на слово. Ще раз хочу показати, щоб вам прям було видно, нитка тонка. Ось у мене косичка, бачите, я в неї входжу гачком. І прямо виходжу, ось бачите, просто виходжу так от навзничь. І захватую. І опять знову так вколююсь, захватую. І у мене ось тут по краю отака косичка повинна образовуватись. Якщо ви все робите вірно, у вас така із 3 полосочок. І далі просто всерединку, ось у мене косичка. Я всерединку просто проколююсь і захвачую. 2 петелечки і 2. І так само знов
вколююсь в центр, просто проколююсь. Ну, ви нащупаєте це місце, воно просто ось сюди, між цими стовпчиками, повинен гачок заходити. Ось так. І в косичку. 4 петлі. 2 пров'язала і 2. І ось у мене йде отака косичка по краю. З виворотньої сторони ось так виглядає. Коли я все відпарю, воно просто розрівняється, буде така гарна обв'язка горловини. І вона дуже така плотненька, бачите? Це застабілізує мою тоніку, бо саме в'язання у мене таке, ось бачите, воно дуже еластичне. Тому стабілізація, щоб горловина не розтягувалася, ну, мені потрібна з моєю, принаймні, щільністю в'язання. Я не знаю, яка у вас буде пряжа, як щільно ви в'яжете, але ось ця горловина мені дуже сподобалась, як вона себе веде. Так само ми будемо обв'язувати і ось ці половинки. Ми з'єднаємо наші отак от плечики разом і просто по периметру таким самим чином будемо обв'язувати. Так, дівчата, я таким самим способом ось почала обв'язувати свою пройму, обв'язала і дійшла ось до цього місця. Хочу вам показати, як вона вже виглядає у мене. Ось так гарно, красиво лягла. Дивіться, ось так воно, коли я все шью, все рівно, чітко лягає. Так, але якщо ви будете, ось тут я в'язала петелечка в петелечку, у мене все гарно лягало, але ось тут у мене, бачите, таке як закруглення треба зробити. І якщо ви кожну ось так петелечку пров'яжете, кожну, да, отак от максимально густо, то у вас буде хвилька отут збиратися. Тому десь ось починаючи з цього місця, вам вже потрібно, ну, ось у мене сантиметр до мого скруглення, я починаю робити все так само, в'яжу так само, нічого нового, але починаю трішки робити відступи. От, наприклад, отут у мене буде зараз ось така, просто ось так я з'єднаю. Дивіться, я підтягнула оці розтягнуті петельки і далі в'яжу. Ось тут дивлюся. Ну, у мене нема схеми, як потрібно. Просто ви інтуїтивно пробуйте. Якщо стягнуто, розпускаєте, йдете ближче, берете. Якщо хвилька, просто берете, ще раз пробуєте, далі відступаєте. Ну, тобто так от навмання. Я інтуїтивно дивлюся, як у мене гарно ляже. Просто спробували, подивилися. Ні, розпустили, перев'язали це місце, щоб було гарно. Тут от я точно не буду ось тут робити, бо в мене буде точно хвилька, це я вже бачу. І ось так от я просто підзбирую, бачите? Все. Я зробила це закруглення, воно в мене не стерчить і ось так от рівно ляга. Далі я просто виходжу на звичайний спосіб обв'язки, петелька в петельку. Але теж дивіться, щоб, я не знаю, вашій щільності, вашого гачка, щоб у вас не була хвилька. Просто, ну, зупиняйтеся і ось так складайте і дивіться, що у вас виходить. Також не забувайте, що ви відпарите потім оце все і буде ідеально. Так, ще що хотіла сказати про горловину, дівчата. Я ось пров'язала все отак от по колу стандартно. І коли прийшло місце з'єднання, чесно кажучи, я просто взяла голку і ось так пришила голочкою, так стіжочком, туди-сюди, туди-сюди. Ось тут заховала хвостик, нічого не видно, все гарно відпарилось і лягло, без всякого додаткових якихось зусиль. Все гарно закрилося. Також я хочу зробити ось так само дов'язати свою пройму. І в мене за малюнком зшити оці, або зв'язати гачком оці кінчики один до одного. Ось так, просто пройтися отут от стіжочками, щоб у мене оце плечико було не зшите, а вільне, бо воно у мене за задумкою вільне. Ось у мене для цього, щоб воно було вільне, отут, бачите, зазор є. Ось такий. І це просто воно отут от буде триматися на плечі, спадати на плечі, отака дивовижна капелька буде оголювати ваше плечико. Я далі, думаю, ви дов'яжете самостійно. Головне це зробити ось тут акуратне скруглення. Дівчата, щоб оцей край не розірвався, коли ви дов'язали, ну, не витягнувся при носі, я вирішила зробити і укріпити його гачком. Ось так. Просто вводжу гачок сюди.
Далі просто пров'язую з'єднальний стовпчик. Можна було на цьому закінчити, але це якось не добре. Тому я вирішила ось так по краю пройтися з'єднальними стовпчиками в одну сторону, просто щоб укріпити цей край. І бажано б ще, воно вже і так плотно, але бачите, оця петелька витягується. Тому мені це не подобається. Я беру ось так просто, дуже все стандартно. Витягую хвостик, оце там, де косичка я прийшла на виворотню сторону. Далі гачком прокладаю шлях до серединки, ось так, за петелечки. Можете взяти потоньше, але у мене потоньше зламався гачок, тому показую вже, як є. І далі ось сюди витягую петельку біля стику і починаю в зворотньому напрямку прокладувати з'єднальними стовпчиками такий самий шлях. Для чого я це зробила? Щоб ось тут у вас ось так було скріплення. Просто все добре трималося. Край, оце бачите, він після з'єднання дуже міцний. Далі я ось так витягну хвостик через петельку, витягну його на зворотню сторону і ось сюди акуратно заховаю. Все. І наша тоніка тепер вже точно готова. І ми з вами дов'язали ось цю чудову тоніку. Далі у мене в планах про майстер-класи зв'язати в поперечному в'язанні, в техніці поперечного в'язання гачком дуже класний топ. Пряжа вже приїхала, тому майстер-клас буде скоро. Хто хотів зв'язати літній топ, підписуйтесь, ставте повідомлення, щоб вам приходили про нові відео. І напишіть, будь ласка, враження від в'язання цієї тоніки. Тому що я довго вагалася, чи записувати майстер-клас, чи ні, бо мені здавалося, що тут дуже все просто, мабуть, він не буде такий цінний, але хотілося привнести якісь нові техніки, от, наприклад, такі як обв'язка цієї горловини, або, наприклад, якщо ви не знали, як розрахувати петлі, коли ви не співпадаєте за щільністю з в'язальницею, яка пише майстер-клас. Тому, якщо вам такі відео були цікаві, корисні, напишіть мені про це. Якщо ви все це знали і вам потрібно, аудиторія більше вимагає якихось складних майстер-класів з якимись родзинками, теж напишіть, я подивлюся і зроблю висновки, що мені далі в'язати, що вам цікаво.